Так, сьогодні ми передаємо засоби індивідуального захисту, засоби дезінфекції, маски, дезінфектори, термометри безконтактні на виборчі дільниці. Їх будуть розподіляти райони, зараз вони будуть забирати це все по черзі. І ми зробимо все для того, щоб голосування в другому турі виборів відбулося безпечно, швидко. Чому швидко і без черг? Тому що цього разу буде всього-навсього один бюлетень розміром із долоню. Всі норми, які того вимагає карантинні заходи і карантинні обмеження, будуть дотримані. Буде робитися постійно вологе прибирання з дезінфекцією частіше, ніж того вимагає законодавство. Будуть передбачені місця для того, щоб зберігалася дистанція. Для цього у нас є стрічки, на які треба звернути увагу. Тому запрошуємо всіх брати з собою кращу ручку, дітей залишати вдома або з кимось на майданчику дитячому. Приходити це, я думаю, що займе цього разу близько 5 хвилин. Ми проінспектували, проаналізували те, що ми видавали попереднього разу. Зараз ми розуміємо про те, що деякі речі, такі як плакати, їх ми виготовили в повній мірі для того, щоб забезпечити всі виборчі дільниці. А такі, як там термометри, скажімо, вони позалишалися, і ми буквально там забезпечуємо ті виборчі дільниці, на яких термометри вийшли з ладу. Що стосується дезінфекції, то ми дезінфікуючими засобами забезпечимо теж абсолютно всі дільниці, масками забезпечимо всі дільниці. Забезпечення відбувається абсолютно різними шляхами. Ми зараз бачимо про те, що ми передаємо на райони. Там, де дільниці, які закріплені і знаходяться в приміщеннях освітніх закладів або в приміщеннях, за які відповідає департамент транспорту, скажімо, або медицини, вони забезпечуються профільними департаментами. Нам сьогодні видають санітайзери, захисні маски, плакати для забезпечення безпечного проведення виборів другого туру в умовах карантину. Ми зараз забираємо всі засоби і потім розподіляємо і будемо доставляти до виборчих дільниць.